представляє вашій увазі роман Івана Багряного «Людина біжить над прірвою». Моїй любій дружині Галині Багряній, уродженій Тригуб, єдиній моїй опорі в цій страшній людській пустелі присвячую й навіки цю книгу дарую. Автор. Я буду вмирати, та поки мого дихання в мені, я буду змагатись і буду квапитись хапати іскри сонця, відбитого в людських очах. Я буду стугою вчитись тайни самому запалювати їх, шукаючи в тих іскрах дороги з чорної прірви в безсмертя. Розділ перший. А вони хрестили дитину. Хата гойдалася від гремотіння страшних вибухів. Сама твердиня Бога лежала перед їх похололими душами, розтрощена й обернена в руїни. Недавнє струнке чудо архітектури Растреллі, вищирилася вона проваллями й хаосом брил, перемішаних із кістками, зяяла й димилась і сходила чадом. Прибіжище душ людських, символ могутності й святости, неспалимої купини, непорушної сили й вічного покою, надія й підпора всіх стражденних і обтяжених, ця, як і інші, сходячи чадом, оберталася у прах. В апокаліптичному гуркоті чорної цієї доби відчаю, що для багатьох була напророченим біблійним кінцем світу, зруйновані й спустошені самі, як і все навколо, вони п'ялися над безодною і заливалися її п'янкою трутою. І гатили її піснями, і засипали її зухвалим, блюзнірським, очайдушним сміхом, щоб не завити раптом у чорну безвість, як первісні вовчі душі на холодний місяць. Вони співали над чорним хаосом, над проваллям жаху, здичавіння, жорстокостей смерти, щоб не вибухнути раптом пекучими слізьми безнадії, тягучим криком загубленого, руїнами заваленого, безпритульного, до краю осамітненого людського серця. Максим, господар дому цього і батько дитини цієї, сидів біля столу і замість бавити й припрошувати гостей, дивився задумливо на пляшки, а вухом услухався десь поза стіну, туди, на вулицю, в світ, що глухо гомонів. Дивився і нічого не бачив. Усе зливалося в одному сліпучому образі, немов хтось крутив фільм, спроєктований на сліпучий екран, і зупинився саме на цьому місці. Син сонячного Палермо, чи, може, Венеції, син далекої легендарної Італії, витиснутий геть із колони, що котилася бруком, і в який він ішов автоматично, обвів сонце й увесь світ, і це чуже, незнайоме місто невидющими очима і опустився на парапет. Він дотягнувся до нього, до парапету на бульварі, як сомнамбула, тягнучи рушничку за багнет по розквашеній, перемішаній із снігом грязюці, і опустився на лато того парапету, напівпритомний, до кінця виснажений. Широко витріщеними й невидющими очима він дивився просто перед себе і мотав головою. Порепані уста його обкипіли кров'ю. Мотав головою і зрідка висував язик, і смужка крови гойдалася, звисаючи з порепаних уст. А проти нього став товариш його вірний, теж безмежно виснажений, але ще притомний, і, вибиваючи із решток сил, поривав свого друга туди, вперед, до вітчизни, туди, де вони всі йдуть, падаючи й знов встаючи. «Аванті! Аванті! Вперед! Вперед!» повторяв він уперто, з тихим очаєм. Він сам спирався на рушничку і хилився, як билина на вітрі, що ось-ось упаде. «Аванті!» Він благав,
наказував, кипів злістю й слізьми, вабив, просив «Аванті!». Але друг його лише мотав головою, облизуючи криваві уста. Він навряд чи чув будь-що. «Вже готовий». Він отак прийшов через міста й села України, незнаної і теж легендарної для нього землі, але вже до Італії, до свого прекрасного Палермо, мабуть, не дійде. А над усім сонце. А по розквашеній багнюці, проходячи наскрізь місто, мимо бульвару, сунеться безкрая лавина таких самих приречених, друзів і товаришів. Вони хитаються, але ще повзуть тупо й автоматично, як мовчазна й велика сіра отара. То відступає змучена й до краю пригноблена, побита морозами, тифом і жахом італійська армія. «Аванті!» – вибивається з сил вірний камрад над конаючим другом. «Аванті!» Ось цей образ стоїть в очах Максима і ніяк не може погаснути. Перед очима сіре обличчя, й мотається кривава смужка, а в вухах жалібний клич «Аванті!». Двоє людей, забутих усіма і нікому не потрібних, серед чужого міста намагаються перемогти агонію, з останніх сил балансуючи над прірвою загибелі. Власне, намагається перемогти один, а другий уже готовий. Лише непритомно мотає головою, переступивши уже однією ногою демаркаційну лінію між буттям і небуттям, між світлом і тьмою. В голосі його друга відчувається здавлене ридання, що ось-ось може прорватися непоправно і безнадійно зливою сліз, чоловічих сліз, риданням людини, що зривається в чорне провалля. Тоді до них підійшов третій. Він увесь час стояв осторонь і спостерігав цю сцену. У ватяній куфайці, в розхристаній сорочці, взутий в ганчір'яні бурки із старими калошами поверх, цей третій підійшов поволі і став перед двома, широко й твердо розставивши ноги в сніговій грязюці, син цього міста і цієї землі. Стояв і похмуро дивився на того, що мотав головою, а тоді вийняв пляшку з шкіряної торби, яку тримав під пахвою, відкоркував її і простяг тому непритомному, простяг до самих уст. «Пий», – мовив чужою для італійця мовою. Але той тільки відвернувся від перешкоди, що торкнулася уст, і далі мляво мотав головою. Тоді третій наблизився щільно, взяв дебелою рукою італійця за голову, притис її до себе, розщепив йому соломіть зуби й уставив пляшку в уста. Дав йому ковтнути раз, удруге, втретє. А тоді пустив. Кривава смужка обірвалася, лишившись на пляшці. Непритомний син легендарної Італії заморгав очима, в яких зажевріла іскра свідомості, іскра життя. Глибоко-глибоко зітхнув, поволі витер уста рукою й подивився на свого камрада і на невідомого чужинця. «Аванті! Аванті!» – загукав шалено його камрад, як то гукають на коня, що почав зводитись, щоб не дати йому знову упасти. «Аванті!» «Так», – задумано повторив третій. «Аванті, брат». Він знав це знамените слово і повторив його з притиском, услухаючись у його таємничий, могутній зміст, якийсь особливий у його власних устах. «Аванті!» Нещасний помалу слухняно звівся на ноги і, хитаючись, обіперся на плече друга. А друг хапав чужинця за поли, дивився в його очі своїми очима повними сліз, чоловічих сліз, і, не знайшовши, що сказати, пролебедів ламаною мовою: «Ми з Палермо, з Палермо!» І раптом, не маючи чим винагородити, схопив за руку і потряс її з усієї сили, вигукуючи: «Евіва! Евіва Україна!» А далі, боячись, щоб його друг не впав на парапет, заметушився, вкладаючи його руку на своїй шиї.
Похитуючись і тримаючись один за одного, вони пішли. Власне, один поволік другого, а третій лишився. Нахмурений він стояв і замислено дивився услід тим двом смішним мушкетерам, поки вони не згубилися в сірій лавині. Під пахвою тримав шкіряну торбу з пляшками горілки, що їх він роздобув і ніс на хрестини. Туди він поклав знову і ту, з якої пив італієць. «Бач!» – похопився був. «Треба ж було віддати їм її зовсім!» «Та вже пізно!» «Добрі думки приходять пізно!» «Цей третій – це був він, Максим!» «І це було сьогодні вранці!» «Тепер та пляшка стоїть ось посеред столу в числі інших, і трішки крови прикипіло на її шийці!» Максим зразу так і не обтер її, забув. Пізніше тієї крови теж ніхто не обтер, хоч Соломон, який випадково спостерігав усе віддалік, розказав, як то Максим напував з неї бідолашного італійця, що йде, але навряд чи вже дійде до своєї Італії. І тепер пляшка так і стоїть незаймана. Звичайно, дійде і до неї черга. Вип'ють і її, незалежно від того, що там з нею трапилось. А може вип'ють і за здоров'я чужинця? Може вона якраз і чекає на це, стовбичачи посеред столу? «Аванті!» – посміхнувся Максим, замикаючи коло думок і відповідаючи сам собі на якісь свої тяжкі вагання. І зітхнув, зринаючи з глибокого виру душі на гамірну поверхню, закурив. «Що?» – спитав Соломон. «Все в порядку, професоре, пийте». Соломон не повторив запитання. Сам пригнічений, заглиблений у себе і водночас напружений, як натягнута струна, він, доктор філософії і професор Діамату, глушив горілку, чи горілкою глушив власну душу і власну голову, і був червоний, і був на вигляд байдужий до всього світу, крім якоїсь веремії в собі. Як завжди, хміль його з вигляду не брав, але знати було, що не як завжди він тепер тратив рівновагу. Десь, певно, відчував, що зірвався і кудись непоправно летить, і хоч намагався ту рівновагу відновити, та вона явно відновитись не давалася. Знавши його добре, Максим бачив, що професор хльобає не горілку сьогодні, а щось інше – «Далебій! Терпку отруту жаху й безнадії!» Але нічого не сказав. Оглянув поле бою, головним плацдармом якого був стіл, побоєвище людського серця з усіма темними силами, з тривогою, турботами, жалем, нудьгою смертельною, злиднями, самотністю, а головне – з жахом безвихіддя й смерти. Побоєвище й арена пориву до життя й радісного цвітіння – що мерехтіло, як недосяжна вже для присутніх тут мрія. Озброєні батареями пляшок горілки, дзбанами квасу й варенухи та гурами невибагливої, але єдинодоступної для їхнього бенкету нині потрави у вигляді картоплі, огірків, капусти й цибулі, присутні зводили завзятий бій. Було гамірно, людно. Тут судів увесь Максимів рід. Чи точніше, рештки його – мозолястого, дебелого, жилавого, того роду, що славився колись феноменальним спокоєм і зрівноваженістю, з якої його ніщо не могло вивести, не в силі зіпсувати йому співану ним пісню, буйну й широку, як степ, і гучну, як грім, роду древнього, роду каменярського, рештки роду, розметеного війною, але ще таки роду, монолітного і в цих рештках». Ось він заповнив тут усю хату, аж через дві світлиці заставлено повздовж столами, і під гурки далеких вибухів, під завивання, тупіт і скрегіт смерти навколо справляв тут свій, либонь, останній спільний бенкет. Підіймав чарки й келихи і виголошував незграбні, але гарячі, з самого серця слова, ще й співав свою пісню, п'ючи «За щастя, за долю, для новонародженої й за…» Але цього останнього «за» ніхто не хотів вимовляти в голос, бо вислів найкращих побажань,
тут був би пригадуванням найгіршого. Ах, як поєднати радість народження з трагедією неминучої загибелі когось посеред тих, що зійшлися тут разом? Усі були тут близькі й рідні. Лише Соломон чужий. Він не належав до роду. Але він був Максимів приятель, а колись ще й був його вчителем. Великий мудрець і недавній стоп суспільства. Він у великому сум'ятті знайшов сьогодні Максима й учепився за нього як за порятунок, щоб за його спокоєм захистити свою душу, чим немало здивував Максима. Либонь тому Максим і притяг його сюди. Чи може тому, що й сам хотів за ним захиститися? Рід його Максимів дебелий і живучий, та все то прості люди, що не мали в більшості навіть початкової освіти. А душа ж потребує собі рівних, щоб у часи критичні черпати собі силу з їхньої сили, щоб кріпити себе снагою душі іншої. Чи не тому й опинився тут Соломон, приведений Максимом із зруйнованих вулиць? Усі пили, співали і знову пили. Та чомусь хміль, справжній хміль блаженного одуріння, оминав їх сьогодні. Вони хотіли перепити себе і не могли. Вони хотіли переспівати себе, вичерпати серце, і не могли. Серед них була людина, помічена вже тавром смерти, тавром вічної розлуки. Над душею, що тільки-но прийшла на світ, сиділа душа, призначена на розп'яття. Це батько новонародженої. Це Максим. Ніхто не міг вичитати приречення на його кам'янім обличчі, але всі це знали і так. Йому вже треба було втікати. Йому вже треба було бігти вздовж по землі, надіючись хіба на щастя. Куди? У безвість. Від кого? Чому? Хто зна? Тому що він не досидів у тюрмі в одних і втік, і що не дався повісити себе другим і теж утік. І тепер йому немає місця на землі. На схід і на захід, на північ і на південь усі шляхи закриті, й усюди на нього чигає смерть. Але треба бігти. Та це ще півбіди. Гірше те, що душа його розгублена і квилить над безодною чорної, найчорнішої з невіри в усьому, що можна людині вірити. Вона опинилася без найменшого опертя і не знає, для чого бігти. Все розтрощено й обернено в дим. Усе, на чому та душа трималася. Віра його в цілий світ розлетілася на порох. А в колисці спить собі немовля. 2 години перед цим кум із кумою, хрещений батько з хрещеною матір'ю принесли його з церкви. Поклали на простелене крижмо біля порога на долівці і по черзі переступили через нього до хати. За місцевим ритуалом уведення людини в світ. А тоді поклали немовля в колиску. А біля нього став на сторожі синок, 5-літній Борис, зазираючи в крихітне личико істоти, якої досі не було, та яка прийшла й об'явилася сестрою. І тепер от у хаті стоїть гамір. Ба, в цілому світі стоїть гамір на честь її прибуття. По вулиці парадують колони, котяться машини, танки, підводи, б'ють гармати. І десь стогонять вибухи бомб, аж даринчать шиби і хитається земля, а вона чи воно спить собі першим сном праведника, блаженним сном людини, що недавно прибула на світ і зовсім не знає, що в ньому робиться. Максим позирає на немовля, на сина, на дружину, і з усієї сили намагається перемогти біль, перемогти себе, відірватися у думках і почуттях від усього. Скоро ж, бо треба розлучатись, тож ліпше непомітно обтинати нитки, щоб потім не так боліло, як усе увірветься нагло. Дружина дивиться віддалік і, мужньо стиснувши уста, мовчить. Вона теж думає ту саму думу, його героїчна дружина. Та настали часи, коли героїзм став звичайною буденщиною. Коли сама поява людини на світ зв'язана з неабияким героїзмом людей, лиш нема кому з того дивуватися. І ніби на доказ цього, кума Тетяна, піднісши чарку, розповідає весело цілому родові,
як її хрещениця прибула на цей світ за всіма законами військового часу. Ношена під час бомбардування і під артилерійським вогнем, вона добула до останнього дня 9-го місяця, не рушаючи з місця. А тоді останньої ночі, в останню мить, породілля раптом покликала її, Тетяну, і от вони вдвох самі глухої пори, при 30-ступневому морозі, помарширували через окуповане, обтикане німецькими патрулями і заставами місто до лікарні, за 6 кілометрів від дому. Багато разів їх зупиняли патрулі, гримаючи на них чужою, незрозумілою їм мовою та ляскаючи зброєю. Але дві відважні жінки мусили йти і йшли. Їм треба було родити. Вони не мали жодних перепусток і взагалі жодних документів. І навіть не думали про те. Йшли, бо мусили. Вони йшли на щастя. Мати мліла. Ось-ось могла розродитися на вулиці при лютім морозі. Але зціпивши зуби та вибиваючись із решток сил, посувалась уперед. І вони таки дійшли до лікарні. І вони таки догримались у неї, всіх побудивши. Дочка народилася зразу ж за порогом, на підлозі. Тільки-но мати встигла той поріг переступити. Народилася нова людина на підлозі коридору, як на битім шляху. Жива, міцна і весела її хрещениця. «Пий, жароде, твого полку прибуло! Нове насіння не посоромило старого кореня!» І весь рід випив, у котрий уже раз. Випив, схвалюючи таке пришестя. А кума, веселий очайдушна Тетяна, Максимова сестра втретіх, молода вдова, голосиста співачка на всіх весіллях і бесідах та щира плакальниця на похоронах, налила чарку, повну-повну повінця. Підійшла до Максима, пригубила її, обвівши поглядом столи від краю до краю, протягла йому. «В цій чарці твоє щастя, Максиме! Пий, куме! Пий, брате мій!» Максим узяв чарку й устав. Обвів поглядом усіх присутніх, неначе хотів зазирнути в душу кожному. Помовчав, усміхнувся, а тоді підніс чарку високо й промовив тихо, з глибини серця. «Якщо в цій чарці є щастя, Тетяно, то п'ю її за тебе і за весь наш рід, за всіх старих і малих, за тих, що на волі, й тих, що в неволі, тих, що вдома, й тих, що не вдома, а в походах, на суші, на морі, у повітрі, в боях і в холодних снігах перебувають. Бажаю всім щастя!» Перехилив чарку і випив. Рід загудів зворушено, а Тетяна налила знову в ту саму чарку і підняла її високо над головою. «А в цій чарці доля наша щербата, Максиме, та рід твій її не боїться, і цю чарку от рід за тебе вип'є. Ось так, ось, за твоє щастя, Максиме!» Перехилила чарку і випила, і хлюпнула решту в стелю, та й брязнула чаркою об землю з усієї сили. Задзвеніли скалки. «Гей, наливайте повні чари!» Підхопив той дзенькіт череп'я невідомо хто, а за ним і Тетяна. Пісня вдарила громом. «Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося!» Пісня забурхала як повінь, розтрощуючи геть усе. Всякий смуток і жаль. Тетяна розмахувала руками, диригуючи в ті потрясаючі бурі звуків у клекітливому морі мелодії. А тоді сіла і непомітно закрила лице хустиною. А пісня клекотіла. Бондарі, шевці й теслі, ковалі й мулярі, всі от щепи кореня каменярського, діти славного роду того, розгойдували її з усією жагою й пристрастю на пропале. І, замруживши очі, кружляли на ній, як на велетенській гойдалці, над чорною безодною, аж голова паморочилась. «Гей, наливайте повні її чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося!» Ту пісню слухав і кліпав очима Соломон.